Місце для меморіалу вибирали не випадково. Саме тут, на перехресті вулиць Шолом-Алейхема та Сагайдачного, у вересні 1941 року було створено перше єврейське гетто. У Другій світовій війні було знищено більше 6 мільйонів євреїв. Цей меморіал – пам'ять про тих, хто безвинно загинув у концентраційних таборах та гетто, говорить ініціатор створення Ілля Хоч. На Україні буде два міста – це Київ і Чернівці, де з нагоди 75-річчя будуть вшановувати пам'ять жертв Холокосту. 29 вересня це буде відкриття меморіального комплексу в Києві, в Бабіному Яру. І якщо все буде добре, я думаю, все ж таки буде все добре, то 7 жовтня ми відкриємо в Чернівцях. Це такий буде ланцюг. Я думаю, це символічно, що Київ і Чернівці покажуть приклад всій Україні, як зберігати пам'ять про ті буремні часи. Ілля Хоч зауважив, що меморіал має усі шанси стати місцем паломництва для туристів. У готовому вигляді монумент виглядатиме ось так. Це три трикутника. Значить, перший трикутник – це основа пам'ятника, це позаду мене. А два трикутника, які спираються один на одне, це символізує зламане мирне життя євреїв не тільки в Чернівцях, а взагалі в Європі, тому що Холокост по всій Європі був. І незважаючи на те, все ж таки життя втрималось. От ці символізують зірку Давіда. А ви ж всі знаєте, що зірка Давіда складається з двох трикутників. І от вони були зруйновані, але не до кінця. І на задньому фоні, там якби сонце, і буде мінора, яка буде символізувати, що життя відродилося, незважаючи на геноцид. Гроші на меморіал збирали і збирають усім миром. Хтось дає 100 доларів, хтось – 100 гривень. Та Ілля Хоч говорить, що важлива кожна копійка, адже вона буде вкладена у найцінніше, що є у людства – збереження пам'яті. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».